Іспит з математики сьогодні складали на 24 пунктах тестування, один з них у Сумському державному університеті. У ректора якого Анатолія Васильєва виявили COVID-19. Інформацію про таке оприлюднили на сайті вишу. Анатолій Васильєв підтвердив нам цю інформацію у телефонній розмові. За його словами, результати ПЛР-дослідження він отримав учора. Наразі ректор перебуває на самоізоляції вдома. За його словами, обстеження він проходив з початку тижня. За словами заступника директора обласного лабораторного центру Михайла Мацюка, коло контактних наразі встановлюється. А в самому університеті проводять дезінфекцію приміщень. Анатолій Васильєв брав участь у колегії обласної адміністрації 23 червня.